Вітаю, це «Укрлайф» Людмила Немирєва, і ми продовжуємо наш ефір. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гетьман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку засновник «Адвантер Груп», голова «Адвантер Груп», засновник в борт Андрій Длігач. Пане Андрію, вітаю, дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Вітаю, дуже рада бачити. Пане Андрію, завжди я говорила, ще додавала футуролог. Я просто на всяк випадок додам, бо, можливо, нам все ж таки вдасться проговорити трошечки про майбутнє. Але мені інколи здається, що тут і зараз стільки багато проблем, що не знаю, чи встигнемо трохи про майбутнє поговорити. Якщо дозволите, давайте розпочнемо про ситуацію в українській економіці і про те, як почуває себе бізнес, тому що я регулярно читаю те, що ви пишете в себе на сторінці на Фейсбуці. І ситуація виглядає... Ну, я би так сказала, не дуже простою. Ситуація дійсно не дуже проста, але наша постійна сконцентрованість на виживанні, я б навіть сказав виживатстві, вона і заважає нам ставати сильними і суб'єктними. Ми постійно в виживанні, ми постійно концентруємося на поточних проблемах, тобто на тих ризиках, що вже реалізувалися. Проблеми з енергетичною системою. Чи можна було запобігти тій майже катастрофічній ситуації, яка зараз склалася? Звичайно, так. І бізнес мав би набагато раніше готуватися до подібного виклику, і держава, і наші міжнародні партнери. Коли ти не закриваєш небо над Україною, ти потім набагато більше витрачаєш на те, щоб допомогти Україні відновитися після руйнації половини енергетичної системи країни. Чому ж так відбувається? Чому ж і наші західні партнери бояться давати Україні трохи більше, ніж потрібно для того, щоб вижити, а допомогти Україні перемагати? Ось питання. Але це питання і до нас самих. Чому ми на рівні бізнесу, на рівні держави постійно запізнюємось по відношенню до ризиків? Ми вже говорили з вами колись в одному з ефірів, якраз футурологічному, що ще в 2019 році ми показували чинній владі всі ризики. Блекаути там були в списку, логістичні проблеми закриття кордонів були в списку. Чому не готувалися ми заздалегідь, хоча всі ці ризики очевидні? Чому ось, наприклад, бізнес-спільнота «Борт» була готова до релокації бізнесу? Бо ми за 2 місяці до початку широкомасштабної агресії зробили методичку, що потрібно робити при початку широкомасштабної агресії з бізнесом, з сім'єю, з родиною, як перевозити, куди перевозити. Чому це не робити на рівні держави? Тому я і хотів би сьогодні говорити не стільки про фотографію того, що вже відбулося в Україні, а скоріше поговорити про те, що буде далі і до чого ми маємо далі готуватися. Ну, давайте, я не хотів би переобтяжувати наших шановних глядачів цифрами, але тим не менш без цифр буде розмова не дуже такою правильною. Значить, бізнес наче зростає. В економіці в цілому ми бачимо позитивні сигнали. Взагалі традиційно український бізнес оптимістичний. Він завжди намагається бути трошки краще за ці обставини, в які потрапляє. Діяти трошки проактивніше, незважаючи на всі ризики. І навіть ключовий наш індекс, за яким ми прогнозуємо розвиток в економіці, це індекс активності бізнесу, Ukrainian Business Index, ми бачимо, що він почав зростати. Нарешті є така позитивна тенденція. Це говорить про те, що бізнес активно наймає, створює запаси, намагається мати нові контракти, будує нові інвестиційні проекти. Щось він намагається робити. Поки що ситуація негативна, тут, коли цей показник нижче 50, це означає, що бізнес радше скорочується в цілому по країні. Але коли сам індекс зростає і добирається до 50, це означає, що бізнес прагне відновити активність порівняно з попередніми періодами. Отже, бізнес оптимістичний. Більше того, бізнес, як ми з вами знаємо, дуже активно допомагає Збройним силам, реалізує гуманітарні проекти. І навіть по разу ми підрахували обсяги донатів пожертв, які є з боку бізнесу. Це близько 200 мільярдів гривень бізнес, окрім податків, ще вкладає в якості пожертв на Збройні сили в інший спосіб. Це, разом вибачте, 20 мільярдів гривень – це на рік, я правильно? 200 мільярдів гривень на рік. Це... Так.
крім податків, бізнес плаче допомоги. 700 мільярдів податками плюс 200 мільярдів ще окремо донатами. Разом з тим сам бізнес стикається з купою проблем. Я зараз не буду про всі говорити, ви як бачите, розповсюдженість проблем дуже велика. Сконцентруюсь на ключових з них. Так, першою за рангом залишається непрогнозовані ситуації, воєнні ризики. Дуже складно прогнозувати в умовах, коли все змінюється. Але я хочу сказати наперед і повторити цю нашу ключову, навіть мантру, яку ми багато років хочемо довести українському бізнесу, що прогнозувати в змінному середовищі взагалі ти не можеш прогнозувати. Ти можеш реально прогнозувати лише те, чим ти керуєш. Якщо ти не управляєш розвитком подій, то як ти можеш щось прогнозувати? Який сенс прогнозувати вибори в Сполучених Штатах? Ну, на що ми впливаємо там насправді? Звичайно, українська тема важлива, але це не прямо край, який і визначить, хто ж буде президентом Сполучених Штатів. Тому наша політика має бути орієнтованою на те, щоб будь-який сценарій розвитку подій Сполучених Штатів був позитивний для України. Так само і в Україні. Якщо є проблеми, ризики, вони будуть наростати логістичні, значить потрібно думати про нові логістичні шляхи або про те, щоб змінювати бізнес-модель, не вести сировину, переробляти продукцію. Якщо питання з нестачею кадрів, значить час адаптувати ветеранів швидше, перенавчати інших кадрів, імпортувати трудові ресурси з Африки, чи думати про автоматизацію, цифровізацію. Коротше, перетворюватися на проактивного гравця, не на того, хто намагається щось передбачати в абсолютно змінному середовищі, а ставати тим, хто керує розвитком подій. Але дуже хотілося, і це друга проблема, щоб нашим союзником в тій суб'єктності, в управлінні змінами була держава. Наразі, як ви бачите, це друга за рангом проблема, яка злетіла за останні місяці порівняно з тією ситуацією, яка була рік тому, вдвічі зросла актуальність цієї проблеми. Це непередбачуваність дій самої держави. Я вже розповідав, що рік тому, в червні 23-го року, саме коли ми побачили таку негативну тенденцію, що бізнес вважає, що держава постійно змінює правила гри, і ці зміни стають головним ризиком для самого бізнесу. Тоді ми переконали президента про необхідність зустрічі з бізнесом і пояснили, що якщо не буде змінена державна політика, якщо не буде змінений тиск силовиків, припинений тиск силовиків на бізнес, то ситуація буде ставати гіршою. І тоді наче домовились. Але, як бачите, пройшов рік, якісь дії були зроблені, рік витрачено на те, щоб ухвалити вже більш-менш адекватний закон про перезавантаження Бюро економічної безпеки. Але тепер що ми рік витратимо на те, щоб реально перезавантажити, а потім рік ще витратимо на зміни до Кримінально-процесуального кодексу? Надто повільно це робиться. Бо більше, держава почала говорити про збільшення податків, про ускладнення умов для бізнесу в інший спосіб, тарифний і інший. Клуб білого бізнесу, я теж про це поговорю, який змінює правила гри негативно для малого середнього бізнесу. Отже, залишається непередбачуваність дій держави як ключовий ризик для бізнесу, актуальний для майже 60% українських підприємців. Так само великою проблемою є, окрім низької платоспроможності клієнтів, ще й відсутність капіталу і відсутність працівників. Ці проблеми досягли вже просто неймовірно високого рівня по розповсюдженості. Але я дозвольте невеличке уточнення. Коли ви говорите недостатність капіталу, ви говорите про кредитування чи про що ще? Про всі види капіталу: кредитування, інвестиції, входження в еквіті, відсутність фондового ринку. Він фактично в більшості розвинутих країн є ключовим інструментом залучення фінансування для бізнесу. У нас цього немає. Немає інструментів фінансування стартапів. Хоча є державні грантові програми, навіть є 579, навіть є Ukrainian Startup Fund, але
гроші, які розподіляються через ці інструменти, мізерні, і більше того, вони вже закінчилися. Українському бізнесу зараз не вистачає близько 300 мільярдів гривень ресурсу для відновлення та розвитку. 300 мільярдів – це поточний момент. А якщо говорити про перспективи, про реалізацію тих планів, які є у бізнесу, там мова йде про 60 мільярдів доларів. Так, вже є один інструмент. Я сподіваюся, що зараз ми зможемо навчитися ним користуватися. Це Ukraine Facility, український план, через який ми зможемо залучити в бізнес аж 30 мільярдів євро. Це половина потреб українського бізнесу. І тут вже, скоріш, питання до самого бізнесу. А наскільки він готовий працювати з цими грошима? Наскільки в нього адекватна юридична структура? Наскільки бізнес правильно навчився запаковувати проекти? Багато питань до самого бізнесу. А до держави питання доступності, того капіталу. Разом з тим маю сказати, що розгортаються і глобальні проблеми, вони будуть лише посилюватися. Це глобальна боргова криза, і фактично вона спричиняє економічну кризу по всьому світу, вихід з якої є більш активна робота з віртуальними активами, рішення по списанню боргів в світі і інша монетарна політика. Багато питань до урядів країн світу, які вирішували проблеми ще ковіду, заливаючи економіку грошима, що призвело і до розгортання інфляції, і до зростання боргів, взагалі до багатьох невідповідних наслідків. Це тому, що і в світі, замість того, щоб системно вирішувати проблеми, намагалися зробити в форматі тільки не на моїй каденції, відкласти справжні рішення. Так будуть наростати безпекові ризики, і так ми ще недооцінюємо з одного боку прориви, які будуть реалізовані технологічно за рахунок штучного інтелекту, причому не тільки розвинутими країнами, а Китаєм перш за все. Так, з іншого боку, ми недооцінюємо і наслідки негативні, наслідки руйнації традиційних моделей і бізнес-моделей, і трудових моделей для світу. Тому нам потрібно набагато серйозніше поставитися до штучного інтелекту. А в Україні, в самій Україні, неготовність до затяжної війни. Так, є сценарії замирення, але сценарій замирення, як ми знаємо, не на користь Україні, не на користь української економіці і не на користь розгортання подальшої війни. Бо він спрацює, скоріш, на підготовку Росії до розгортання сценарію Третьої світової війни і, можливо, включення інших країн в неї. А чи зможемо скористатися ми цією паузою? Чи не призведе вона до того, що, особливо з огляду на те, що відбувається в Європі, до того, що з Росії будуть зніматися поступово санкції і буде зменшуватися допомога Україні, що дасть можливість Росії активніше розгорнути нову фазу війни, а Україна виявиться знов не готова. Через це ризик втрати підтримки. Ми бачили вже бюджетну декларацію, в ній планується скорочення, суттєве скорочення міжнародної допомоги в 26-му, 27-му і далі роках. Це відповідь на те, до чого має готуватися Україна, але чи насправді готові ми до скорочення цієї підтримки. Натомість ми маємо наші власні проблеми – депопуляцію, суспільну деградацію. Залишається ситуація, при якій в країні немає стратегії, ані стратегії перемоги, ані економічної стратегії. В нас з'являються проміжні стратегії на кшталт дуже позитивної національної стратегії демографічного розвитку і жахливого дороблення на кшталт національної стратегії доходів, яка точно не могла б з'явитися за відсутності національної економічної стратегії. Не може країна думати про доходи, коли немає економічної стратегії, розуміння, куди ми маємо інвестувати як країна, обмежений ресурс. Отже, в умовах незахищеності прав, економічних несвобод, стратегії типу національної стратегії доходів чи клубів білого бізнесу, вони призводять лише до руйнації бізнес-клімату і до економічних непоправних наслідків. Продовжимо про проблеми українського бізнесу. 26% вже є нестача працівників. 26%.
В нас є структурне безробіття з одного боку, з іншого боку, бізнес не може наймати, немає просто фізичного персоналу, як на лінійному рівні, на рівні фахівців робітничих професій, зварювальників, водіїв, кладовщиків, немає їх. Так і на рівні інженерно-технічного складу великий дефіцит. Маємо значне недозавантаження виробничих потужностей. До війни цей показник був 76%. На поточний момент маємо 45%. Бізнес готовий збільшити завантаження, але немає грошей, немає персоналу. Більше того... Вибачте, будь ласка, пане Андрій, дозвольте невеличке уточнення. Про що йдеться? Це йдеться про промисловість, чи промисловість і сільське господарство, чи про які ще сфери? В меншому ступені це йдеться про сільське господарство, хоча там теж є скорочення оброблюваних ділянок і через мінування полів, і через відсутність готовності інвестувати зараз в обробку, суттєво зменшилося інвестування в те, що має давати врожайність, в засоби захисту рослин, в дороге насіння. Бізнес менше інвестує. Але перш за все, мова тут йде про виробничі потужності переробні. В машинобудуванні, в харчовій промисловості, в енергетичному машинобудуванні, в будуванні, в автомобілебудуванні, хоча наче здається, Україна не будує автомобілів, але насправді це не так. Ми будуємо багато агротехніки, будуємо, допрацьовуємо вантажівки і так далі. У нас є багато різноманітних виробничих потужностей. Так ось вони радикально не до завантаження. Це причина, по якій ми кажемо, що необхідно розвивати кластери, необхідно об'єднуватися. Зараз дивитися, замість того, щоб інвестувати у власну виробничу лінію, подумати, що, можливо, варто об'єднатися з тим, в кого недозавантажені виробничі потужності, і спільно виробляти. Більше того, на 10% має не 10% пунктів, 45 до 35 може зменшитися завантаженість виробничих потужностей через проблеми з постачанням електрики. Що ми плануємо як рішення? Ну, щодо електрики, там більш-менш ситуація зрозуміла. Вже 100 замовлених газопоршневих генераторів. Бізнес в середньому, той, хто замислився над дизель-генераторами чи над іншими, в середньому підприємства на 65 кВт генерації закуповують чи будують зараз до зимового періоду. Це середній показник, звичайно, але маємо вже говорити про цю гнучкість. Але є той ризик, який точно є невідновлюваним, це кадровий голод. Якщо генерацію ми зможемо привести, десь там оптимізуватися, десь зараз в літній період, осінній період намагатися напрацювати товарні запаси, то ось з персоналом в нас катастрофічна ситуація. В чому катастрофічність? В цифрах це виглядає так. В Україні працюючих вже менше, ніж пенсіонерів і людей з інвалідністю. Це вже катастрофа, бо нагадаю, що в Європі цей показник навпаки. Там 2,6 працюючих на одного, на одну людину, яка отримує соціальну допомогу. 2,6 до одного. В Україні 0,9 працюючих до однієї людини, яка отримує пенсію чи допомогу по інвалідності. Але ситуація погіршується мобілізацією, не самою мобілізацією. Бо сама мобілізація, вона ніяк не могла вплинути на кадровий голод. В нас мобілізаційний потенціал, за нашою оцінкою, 4,9 мільйонів. За оцінками різних організацій від 4 до 6, ми маємо 4,9 мільйонів. Цифру, на якій наполягаю. Та кількість, яка має бути мобілізована, за тими даними, які ми маємо, офіційної цифри немає, говорилося про 500 тисяч, але на поточний момент ми знаємо про цифру 50 тисяч на квартал, тобто 200 тисяч на рік. 200 тисяч з мобілізаційного потенціалу в 4,9 мільйонів. При цьому трудовий ресурс в країні, там 10 мільйонів, не постраждає суттєво при мобілізації. Проблема в хаотичному характері мобілізації. Що така неадекватна політика з мобілізацією, яка була реалізована державою, призвела до того, що постраждав найбільше білий бізнес,
який офіціалізував своїх працівників, що велика частина працівників сховалася, не їдуть до місця роботи через те, що там є блокпости. І зрештою бізнес втратив трудовий ресурс більше через страхи мобілізації, ніж через саму мобілізацію. Тому ідея, на якій ми наполягаємо вже більше півроку, це ідея бронювання критичного персоналу для бізнесу, впорядкувати ризик для самого бізнесу. Якщо бізнесу дати можливість забронювати ключовий для нього персонал, за нашими підрахунками, це близько 15% персоналу, тобто це близько до 600 тисяч працівників, що дало б можливість бізнесу точно убезпечити себе від ризиків кадрового голоду катастрофічного. Якщо є позиції, які є замінними, то замінити технолога ковбасного виробництва неможливо. Як виявляється, для якогось бізнесу неможливо замінити зварювальника, для якогось інженера, для якогось там ключового фінансиста. Тому питання бронювання ключового персоналу – це питання виживання економіки. І я хотів би тут нагадати, що ми фінансуємо наші Збройні Сили саме через податки, бо наші міжнародні партнери не дають грошей на фінансування закупівель чи на зарплати нашим військовослужбовцям. Це все податки і спроможність самої держави залучати гроші. Отже, якщо скорочується бізнес-активність, у нас скорочується спроможність закуповувати дрони, зброю і утримувати наших військових. А коли мова йде про збільшення армії, нам потрібно збільшення надходжень від податків, значить збільшення економіки. Збільшення економіки – це єдиний шлях, а не завалити економіку. Відповідно, ідея економічного бронювання, але насправді це не економічне бронювання, це бронювання критичного персоналу. Воно дасть можливість не просто зберегти надходження державного бюджету, а ще й залучити додаткові гроші. Бо яку ви придумали ідею? На простому рівні ідея звучить таким чином. Дати можливість бізнесу самому позначити до 20% персоналу як критичний. До 20% навіть не персоналу, вибачте це, мені цю обмовку, до 20% чоловіків, які підлягали призову, як критичний персонал для бізнесу. Це приблизно 570 тисяч заброньованих в такий спосіб. Але додаткова ідея. А давайте зробимо так, щоб бізнес детінізував зарплати, бо зараз ми знаємо, що 35% зарплат знаходяться в ціні. Давайте для цього змусимо бізнес не просто автоматично, умовно, в дії позначити критичний персонал для себе, а ще й зробити так, щоб цей персонал гарантовано мав зарплату не нижче, ніж 30 тисяч гривень. З нашим підрахунком це детінізує багато зарплат, декілька сот тисяч зарплат, і збільшить надходження до державного бюджету на рівні 165 мільярдів гривень. Додаткові податки не через збільшення податкових ставок, а через збільшення податкової бази, більше офіційних зарплат, відповідно, більше надходжень. Ці 165 мільярдів – це, будь ласка, це ті гроші, які ви можете використати як держава для посилення рекрутингу. Ми вже бачимо і через такі ресурси, як WorkEA, роботи її, дуже активно зараз проводиться рекрутинг. Там тисячі людей, які вмотивовані, які готові йти служити до армії. Але там і правильний управлінський підхід. Ти обираєш, в якому підрозділі служиш. Ти знаєш, з ким служиш. І самі командири, бо жах, ну коли ми невмотивовану мотивацію проводимо, я з багатьма командирами цього говорю. Набрали там в певні області декілька тисяч мобілізованих. Командир приїжджає для того, щоб відібрати собі для підрозділу. І він відбирає кожного десятого, бо невмотивовані, бо неспроможні до навчання. Там багато негативу. Але це вже ми збільшили наші видатки державні. На тих, хто буде залишатися в тилу, хто точно не буде ефективним на фронті. Нащо ми це робимо? Нащо ми просто збурюємо ситуацію тим, що збільшуємо видатки, неефективно видатки для держави, зменшуємо бізнес-ефективність, маємо невмотивованих мобілізованих, погіршуємо обороноздатність. Все це просто виглядає як жах.
Бронювання критичного персоналу допомагає навести лад. І тут ми абсолютно на боці із Верховним головнокомандувачем, із Генеральним штабом з Міністерством оборони, із нашими військовими, із бізнесом. Не може бути ситуації, при якій, як мені кажуть, це несправедливо, несправедливо. Навпаки, ключова ідея справедливості, що таке справедливість? Ось в мене в бізнесі я спеціально проінвестував в відкриття Центру соціальних змін поведінкової економіки, де в мене працюють доктори філософії. Власне, не просто доктори наук, а доктори наук філософії, з якими ми намагаємось чітко знайти шляхи для суспільних змін, і, зокрема, ставлення українців до поняття справедливість. Бо що таке справедливість, як виявляється? Це суспільне благо. Суспільне благо полягає в тому, щоб мати працюючу економіку і посилену обороноздатність. Ось що наше суспільне благо. Відповідно, це не або економіка, або фронт. Це сильна економіка для того, щоб ми могли перемагати. Бо ми не маємо перемагати кількістю людей. Ми маємо перемагати перевагою управлінською, перевагою технологічною. А технологічна управлінська перевага – це якраз працююча економіка. Це якраз мотивовані люди. Це якраз бізнес, який інвестує в оборонно-промисловий комплекс. Бізнес, який донатить. Уявіть собі, що підняття податків, я зараз до цього дійду, чи відсутність економічного бронювання призводить до скорочення спроможності бізнесу донатити. А ефективність донату, ось щось таке донат. Бізнес безпосередньо купив ту гвинтівку снайперську, яка потрібна снайперу. А ті самі гроші, які бізнес платив як податки, чи дійдуть вони в тому самому обсязі для закупівлі снайперської гвинтівки? Ні. 45% за нашими експертними оцінками на поточний момент дійде до реальних закупівель. 45% через неефективність державної машини, через корупцію, через неефективність закупівель, через управлінські проблеми. Ось що відбувається. Тому важливо залишити в бізнесу спроможність давати ці донати, пожертви для того, щоб підтримувати обороноздатність напряму. Наша стійкість – це якраз горизонтальні зв'язки. Іду далі. Бізнес абсолютно підтримує абсолютно ідею економічного бронювання. Кожен командир, з яким я проговорюю з цифрами цю модель і пояснюю, чому вона ефективно працює, він з нею погоджується. Не було ще такого, щоб з якимось командиром я обговорював це, і він залишався на позиції, що ні, це погано для фронту. Ні. Вони, коли мова про технологізацію і вмотивованих вояків, це все працює. На поточний момент наша модель ось ця, вона в такому вигляді не дійшла до законопроєктів чи до нормативки уряду. З уряду ми погодили трошки іншу модель, не 30 тисяч, а 35 тисяч. З Верховною Радою в нас є кілька варіантів, і ми погодили компромісну таку модель спільно з Дмитром Наталухою, коли для бізнесу залишається модель 36 тисяч гривень як зарплата, але також є можливість забронювати і на рівні фізичних осіб-підприємців. Це найкраща модель, бо вона дає найбільшу можливості для економіки розвиватися. Але я хотів би, щоб ми сьогодні говорили не тільки про економічне бронювання, бо є інші проблеми для бізнесу. Наприклад, створення клубу білого бізнесу, який за нашими підрахунками, ну бізнес так, є навіть 20% підприємців, які вважають, що це позитивна ідея. А вибачте, але, пане, да, Андрію, можна тоді уточнюючи запитання? Да. Чи означає це, що ті, хто не увійшли до цього клубу, вони темний бізнес? Абсолютно. Про що ж мова? Що насправді сама логіка, коли держава починає заявляти суспільству, що є ось білий бізнес, а є не білий, це жах, бо ми тим самим руйнуємо бізнес-культуру, яку так просто з нічого ми намагаємось сформувати. Бо основа будь-якої економіки – це приватна власність. Це готовність українця інвестувати. А для інвестування, для розвитку, для пасивного доходу кожного українця, це кожен українець має замислитися про пасивний дохід, бо не буде пенсій за 10 років. Не буде. Ми зараз маємо кудись інвестувати гроші. А інвестувати – це означає бізнес, це працюючий бізнес. А якщо суспільство ставиться до бізнесу як до бариг, як до темного, як до якихось
тих, хто вчиняє несправедливо, бо хоче забронювати критичний персонал, ну, до всієї цієї нісенітниці. І тим більше клубами білого бізнесу підживлюємо ставлення до бізнесу негативне, це все руйнує, руйнує економіку держави. Цього точно не можна робити. Ба більше, на жаль, бізнес сам погано рахує. Бо за тими умовами, які прописані зараз в клубі білого бізнесу, не більш ніж 10%, а це переважно міжнародний бізнес і великий бізнес, зможуть потрапити в такий список. Відповідно, 90% автоматично будуть записані в бізнес сірий, і до них буде посилений тиск. Бо він вже, згідно цього закону, не відносячись до клубу білого бізнесу, є недоброчесним за замовчування. Ані генпрокурор, ані податківець, ані пан Гетьманцев, жодна людина в країні, окрім судді, не може сказати, що бізнес є доброчесним чи недоброчесним. Ставлення до всього бізнесу в країні має бути як доброчесно. І це єдиний шлях нашого виживання. Тим, хто з цим до сих пір не згодний, раджу почитати книжку «Загадки капіталу» Ернандо де Сото, одного з улюбленіших моїх економістів, перуанський економіст. Ключ в будь-якому суспільстві, яке хоче модернізуватися, це приватна власність, розвиток бізнесу і ставлення до бізнесу як до доброчесного. Друга проблема, яка зараз цілком ймовірна, це підняття податків, яка анонсована Міністерством фінансів, анонсована Комітетом Верховної Ради з податкової, фінансової, митної політики. За нашими підрахунками, в найкращому, в найоптимістичному сценарії підняття податків у 2025 році могло б дати збільшення надходжень до державного бюджету на рівні 150 мільярдів гривень. Тобто до того природнього зростання, яке буде на рівні 340 мільярдів на наступний рік, це вже ми бачимо по бюджетній декларації. І це правда через інфляційні процеси, через природне зростання економіки і через бізнес-активність ми матимемо плюс 340 мільярдів. Так ось, підняття податків, воно б дало плюс 150 мільярдів, але при цьому воно б суттєво скоротило саму економіку. Ми б мали аж до 3% економічного падіння замість зростання. Вибачте, пане Андрій, тут невеличке уточнення. Оці 150 мільярдів гривень – це в перший рік підняття податків. А, наприклад, на наступний рік, якщо скоротиться, наприклад, бізнес скоротиться, підприємства будуть скорочуватися, тому що не всі зможуть витримати це, да? То як тоді? Чи можна це взагалі прорахувати? Ну, наприклад… Так, ми прорахували. Ми прорахували на кілька років вперед з урахуванням падіння інвестицій і скорочення бізнес-активності замість плюс 150 мільярдів на 2026 рік ми вже матимемо мінус 50. Ось такий наслідок. Перш за все через те, що замість розвитку економічного і стимулювання його підтримки і зростання податкових надходжень через так зване зростання податкової бази. Коли економіка зростає, бізнес зростає, більше інвестицій, більше можливостей. Через те, навіть при знижених податках держава отримує більше маси грошей. Коли ж держава підвищує податки для такої крихкої економіки і дуже волатильної, як українська, це призводить до скорочення інвестицій, до скорочення бізнесу. І хоча в перший рік бізнес все одно інерційно продовжує працювати і держава отримує збільшення податкових надходжень. Але просто подивіться, як зростають цінові схеми. Зростання ПДВ призведе на 40% збільшення цінових схем, пов'язаних з ПДВ. На 30% при зростанні податків на працю зростуть неофіційні зарплати. Тобто, якщо зараз 34% ми маємо цінових зарплат, вони будуть на рівні 45%. Ось яка ситуація. Натомість, просто зверніть увагу, натомість є альтернатива. Вона називається економічні реформи. Економічні реформи – це, перш за все, реформа митниці. Це більше 100 мільярдів надходжень державного бюджету. Податкова реформа. Зменшення, наприклад, блокування податкових накладних – це повернення 40 мільярдів до економіки, а в цілому це близько 60 мільярдів додаткового ЕФЕ. 160 мільярдів ми маємо на економічне бронювання.
Десятки мільярдів ми маємо на інших економічних реформах, і в позитивному сценарії аж до 1 трильйона ми можемо збільшити надходження до держави при справді масштабних економічних реформах. Але ми виходимо з песимістичного сценарію: 400 мільярдів – це те, що ми можемо досягнути проведенням цілком зрозумілими реформ, тих реформ, проти яких навіть не виступає Міністерство фінансів. Я ще хочу сказати, тиск на бізнес, незважаючи на всі обіцянки президента і появу Ради з питань підтримки підприємництва при президенті України, незважаючи на мораторій, який вводився на кілька місяців, вже мораторій закінчився, тиск повернувся і більше того, 13% підприємців вказують, що він посилився, 6% вказують, що послабився, 81% вказують, що тиск на бізнес залишився зараз незмінним. Ось що ми маємо. Тиск високий, надвисокий на бізнес. Мова йде і про регулюючі органи, і про податкову митницю. Навіть той випадок, що міжнародна найбільша логістична компанія MSC відмовилась від продовження роботи з Україною, логістична компанія світова, це просто жах. Це сигнал на фоні того, що ми зараз після Берлінської конференції намагаємось активніше вибудовувати контакти з інвесторами, думаємо про нові інвестиційні проекти, розвиваємо Ukraine Facility, Ukraine Invest працює. І при цьому сама держава через регулюючі органи знищує інвестиційну привабливість країни – це жах. Податки, я вам просто скажу, що навіть німецький бізнес, який працює в Україні, мені в Берліні казав, що дві ключові проблеми – це забронюйте персонал, допоможіть нам забронювати персонал, і наведіть лад в податковій митниці, бо це жах. Так, але не тільки регулюючі органи, ДБР, прокуратура, поліція національна, СБУ. Який стосунок всі ці органи мають до економічних тем? Ми маємо прибрати економічне підслідство в поліції, в СБУ, в ДБР, прибрати їх від бізнесу. Ми маємо ввести презумпцію невинуватості бізнесу. Ми маємо зробити так, щоб лише БЕБ, вже модернізований, вже такий, як НЗК, як НАБУ, більш зрозумілий, прозорий. БЕБ, лише він має можливість спричиняти слідчі дії щодо бізнесу. Ба більше, ми хочемо, щоб була декриміналізовані економічні злочини. Тоді це дасть можливість бізнесу видихнути, бо не буде тиску. Зараз білий бізнес такий тиск заганяється, через тиск білий бізнес заганяється в сіру зону. Бо він не може в білу сплачувати податки. Він не може в білу будувати щось. Не може. Його змушують силовики йти в тінь. Це просто жах. Значний кейс, який зараз ми спостерігаємо по екс-парку, екстрім-парку в Києві. Найбільший в Європі парк водних видів спорту. Тим, чим взагалі ми мали б пишатися. Але через якісь там просто надумані, наприклад, кажуть, вас там в цьому парку ви не можете будувати монументальні споруди. При слідчих, при прокурорах показують, що це не монументальні споруди, їх піднімають, переносять. Все зроблено так, щоб не порушувати законодавство. Проводяться слідчі експерименти, і все одно залишається тиск. Ну, вже здавалося б, ну, хоч судова влада, хоч щось мало включитися і довести, що не можеш ти знищувати. Там десятки підприємців, робота яких просто заблокована. Ну, і так далі. Не кажучи вже про те, що це територія, де проводяться тестування дронів, де проводяться адаптація наших поранених військових. Я просто дивуюсь, як сама держава своїми діями через політичні якісь амбіції, чи через бажання загарбати ласі шматки, сама держава руйнує і економіку, і обороноздатність. Ну і завершу тим, що, звичайно, сценарій для України багато. Я хочу тут трошки порекламувати свій телеграм-канал, де ми постійно викладаємо сценарії, аналітику. Заходьте, будь ласка, на нього. Чи зможемо ми опублікувати і посилання? Посилання, звичайно. Я хотів би сказати, що сценарії насправді для України виглядають на поточний момент як
як дуже неприємний сценарій відкладеної війни, як основний за умов слабкості наших партнерів і неспроможності Росії дожимати нас. Але це точно не сценарій на користь Україні. Чому? Тому що, на жаль, цей сценарій призведе до послаблення допомоги Україні, до часткового зняття санкцій, до переозброєння російської армії. Вже зараз ми не встигаємо по темпах технологізації. Вже зараз військові командири мені кажуть, що там якась тимчасова перевага в нас була по дронах, але знов ми її втрачаємо по дронах, по ребах. І питання тут не тільки до самої держави, яка багато декларує, а питання до того, як держава має зараз максимально відпустити, дати більше свобод для бізнесу розвивати оборонно-промисловий комплекс, дати нарешті притомні замовлення на 3-5 років, щоб бізнес міг інвестувати. Тоді ми точно зможемо впоратися з цією ситуацією. Мені здається, що тут багато чого можна буде переосмислити. Я з задоволенням, як ви знаєте, завжди відповідаю всім в Фейсбуці, в Телеграмі, і сподіваюся, що будуть коментарі, давайте їх обговоримо. Пане Андрію, єдине, про що я хотіла би запитати вже наприкінці нашого інтерв'ю, звичайно, можна було багато про що запитати, багато що уточнювати, але я вдячна вам, що ви дуже з такими конкретними цифрами розповіли те, що відбувається, тому що взагалі ми багато чуємо про ситуацію взагалі, але конкретно це дуже теж важливо. Єдине, про що я хотіла запитати, наскільки зараз український бізнес, якщо навіть просто забути зараз про цифри, а просто узагальнити, да? Наскільки зараз український бізнес готовий до тривалої війни, до такої, про яку зараз говорять? Звичайно, тут є декілька варіантів. Дехто говорить, що ще декілька місяців і війна закінчиться. Це такий, напевно, гарний сценарій. Да? Якщо ні, якщо інакше, то наскільки український бізнес готовий залишатися в Україні? І як взагалі ви це розумієте, особливо, коли ми бачимо, що існують багато інтересів західних наших партнерів. І навіть якщо війна закінчиться, і це дуже добре, буде фантастична новина, то ми, я думаю, побачимо багато західного бізнесу, який буде зацікавлений в тих чи інших, родовищах, і не тільки українських. І в цьому сенсі, наскільки український бізнес, який пройшов цю війну, який багато що втратив, я пам'ятаю, тут 300 мільярдів тільки, щоб зараз відновитися, да, там, але ж і цих немає грошей, то наскільки цей бізнес буде послаблений і в разі тривалої війни, і в разі війни, яка може закінчитися, уявимо, найближчими місяцями. Тобто тут, мені здається, і в одному, і в іншому сенсі, напевно, є якісь певні загрози, наскільки це взагалі це аналізується, як це виглядає. Вибачте за такі довгі такі запитання. Запитання дуже важливе, і я з вашого дозволу підійду з нього теж розлого з різних сторін. Перше, Ukraine is next big thing. Україна – велика наступна можливість для світу і Європи в першу чергу після української перемоги. Чому я так стверджую? Ми бачили вже за прикладом Польщі, за нещодавним прикладом Румунії, Болгарії, що в той момент, коли країна проводить ліберальні реформи, країна стає відкритішою для міжнародних інвесторів, виграє і вона, і Європейський Союз. Європейський Союз зміг на початку 2000-х років за рахунок Польщі зробити суттєвий стрибок. Це стосувалося німецького бізнесу, французького бізнесу, в цілому Європейського Союзу. Ось такий стрибок Європа зможе зробити за рахунок України. Але Україна втратила дві з трьох своїх переваг. Дешевий людський ресурс, дешева енергетика, поки не втратила третю перевагу, вибачте, з чотирьох. Третю втратила перевагу логістичну, як логістична країна. І четверту не втратила, це наявність значних ресурсів. Перш за все, мова йде про корисні копалини, газ, літій, титан, багато чого. Так, не всі вони ефективні, але вони є, принаймні, ці ресурси. Ми втрачаємо землю, ми втрачаємо родючість, ми втрачаємо запаси питної води, але основні ресурси залишаються. І там нараховано на 15 трильйонів потенціалу, 15 трильйонів доларів нашого потенціалу ресурсного. Але
За умов, якщо в Україні не буде людського ресурсу, чи він буде здорожчуватися, за рахунок того, що ми не зможемо відновити логіку логістичних шляхів, наявність нашого ресурсу перетворить нас виключно в ресурсну країну. Тому Україна має змінити взагалі суттєву логіку, яких же інвесторів ми шукаємо і під що. Україна має стати лідером інноваційним. Це наше завдання. Бути таким європейським тигром з точки зору інновацій, з точки зору не тільки в оборонно-промисловому комплексу, хоча він буде драйвер, в енергетиці, там ми можемо бути, в нових матеріалах, там ми можемо бути. Якщо ми не можемо бути в чіпах, то в енергетичному машинобудуванні можемо бути. Ми можемо точно робити прориви, намагатися зробити їх усюди. Не просто медичний туризм, а країна біохакінгу. Не просто там територія, де дешева медицина, а там, де через легкість впровадження інновацій можливо світовим, в тому числі компаніям, реалізовувати свої інноваційні підходи. Перестати боятися ГМО, перестати боятися всього, чого ми боїмося, як патерналістське архаїчне суспільство. Це єдиний шлях для України. Далі. Інвестицій, які готові заходити в Україну, лише за нашими приблизними підрахунками, є приблизно на 50-60 мільярдів доларів. І в агропереробку. Ми точно будемо рано чи пізно зоною продовольчої безпеки Саудівської Аравії, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів. Ми точно будемо енергетичним хабом європейським. Ми точно вирішимо проблеми логістичні і станемо не просто логістичним хабом для азійських країн в напрямку європейському. Ми будемо збиральним майданчиком. Ми будемо територією доопрацювання продуктів і кастомізації продуктів, підготовки їх для європейських супермаркетів. Така можливість логістична в нас точно залишається, і ми її реалізуємо, навіть якщо там буде бетонний забор з Росією, і ми втратимо східні шляхи. Я все ж таки сподіваюся, що вже в десятирічній перспективі ми зможемо розморозити і з незалежним Татарстаном, з Кубанською Народною Республікою Демократичною, ми зможемо будувати нові стосунки. Але за умов перебріка ми втрачаємо той вектор, але залишається в нас морський шлях, і ми маємо за нього триматися. Отже, Україна як не просто логістична, а те, що в логістичних термінах називається 4PL, тобто країна, ну фактично країна, яка спроможна допрацьовувати продукти, перетворювати компоненти в кінцеві продукти, і за рахунок цього ми маємо концентровану додану вартість в орієнтації на європейські ринки. Але також багато проєктів буде реалізовано спільно з європейськими країнами по виходу на африканський ринок. На африканський ринок поки складний для України, але за рахунок українських конкурентних переваг плюс європейські технології і зв'язки дипломатичні, ми зможемо зробити африканський ринок для нас цілком ймовірним і відкритим. Отже, як бачите, можливостей багато, але я хотів би застерегти нас від прагнення швидкої перемоги. Нам потрібна не швидка перемога будь-яка, а нам потрібна перемога остаточна, яка б дозволила Україні не просто відновити територіальну цілісність, а ще й мати гарантії безпекові на наступні роки. Бо лише за таких умов ми матимемо справді десятки мільярдів інвестицій в Україну. Для того, щоб Україна вийшла на рівень 1 трильйон ВВП, нам потрібно буде приблизно 400 мільярдів інвестицій протягом наступних 10 років. Це в 8 разів більше, ніж ми накопичили за останні 33 роки. Тому уявіть собі, які масштабні задачі нам потрібно буде вирішити. Навчитися працювати з інвестиціями, перетворити нашу державу на таку, яку виконує свої обов'язки, не тільки перед власним народом, а й перед власним бізнесом, перед іноземними інвесторами, під міжнародними партнерами. Ми маємо бути притомними в наших договороспроможними в наших домовленостях. І зрештою ми маємо бути інновативними, не боятися дивувати і самих себе, і весь світ. Пане Андрію, дуже дякую. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую.
Андрій Длігач був сьогодні нашим гостем, за що ми йому щиро вдячні. І, звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon і YouTube. Залишайтесь з нами.